Сигнальні стрічки, рештки будматеріалів на дорозі та звуки робочих інструментів. В одному з будинків на проспекті Миру – ремонт. Мешканка багатоповерхівки розширює віконний отвір у своїй квартирі. У сусідів це викликало обурення. Я живу в цьому домі Міра 55 на 12-му етажі, непосередньо над квартира, которая вот делает дополнительное окно. И, если честно, нам всем страшно, потому что мы не понимаем, к чему это приведет. Да, может быть, там завтра у нас стены не попадают, но пройдет какое-то время, и мы не понимаем, чем это нам может аукнуться. Жители переконані, змінювати конструкцію, тим паче, коли це основна стіна, небезпечно. Этого делать нельзя по там, всем техническим параметрам, потому что это может повредить строительство, конструкцию всего дома, дом может рухнуть. Я живу на 8-м этаже, у меня ребенок, страшно за свою жизнь, вообще за имущество, за все. Сама власниця квартири про такий ремонт не попереджала і на контакт не виходить. І так на протяжении последнего часа, как минимум. То есть она с кем-то разговаривает и потом не перезванивает и трубку не берет. Разом з мешканцями піднімаємося на другий поверх. Двері не відчиняють. Телефонуємо ще раз. Стояли, звонили минут 15, не переставая. Чоловік взагалі не реагує. Вот, телефон, дзвінок пішов, визов. Нарешті слухавку підняли. Моя робота у величині ніякої нагрузки дому не представляє, ніякої опасності. Понимаете, сейчас голова ОСББ з цим не згодна. Каже, просто так цю справу не залишить. Ми вынуждены были вызвать полицию. Полиция приехала. Мы написали, я написала личное заявление под протокол. Все это составлено, они зафиксировали нарушения. Следом мы обратились в мэрию с жалобой. Значит, мэрия приняла нашу жалобу. Дальше мы должны получить ответ от мэрии и, видимо, потом обращаться, будем обращаться в ГАСК для того, чтобы они зафиксировали это нарушение. И следующий этап – это будем обращаться в суд. Фахівці наголошують, будь-які зміни будови без спільного рішення мешканців ОСББ незаконні. В іншому випадку це тягне адміністративну відповідальність. Якщо цей конструктивний елемент – вікно, стояк, який проходять, він обслуговує декілька співвласників, то це спільна сумісна власність. І приймати рішення щодо будь-якої зміни, навіть і значної, мають загальні збори. В даному випадку, коли є ОСББ, проводяться загальні збори, приймається рішення про використання спільного майна, і лише тоді змінюється якийсь конструктивний елемент. Аби потім не довелося закладати вікно чи ставити на місце зруйновану стіну, краще заздалегідь проконсультуватися з фахівцями. Дар'я Пшенична, Костянтин Кесер, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».